Фахівці мережі «Опора» оприлюднили результати моніторингу дочасної активності потенційних учасників президентських виборів 2019 року. У Миколаєві закінчили реконструкцію сімейної амбулаторії номер 3. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Добрий день. Протягом випуску на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Координатор громадського спостереження за виборами від мережі «Опора» Дмитро Баштовий оприлюднив результати моніторингу щодо дочасної активності потенційних учасників президентських виборів 2019 року у Миколаївській області. Аналізували діяльність політичних сил протягом останніх 3 місяців. За цей час у нашій області різні форми піару застосували 20 потенційних кандидатів у президенти. Команда і потенційний кандидат Порошенка, Тарута, Садовий, Тимошенко і Ляшко. Це 5 кандидатів, які на регіональному рівні найактивніше все проявили, найактивніше працювали в період дочасної агітації. Вони повністю використовували практично всі публічні форми активності. Це і зовнішня агітація у всіх, це інформування через ЗМІ, тобто комунікація через ЗМІ, це розповсюдження політичної реклами, тобто розповсюдження друкованої агітаційної продукції, навіть може не агітаційної, а взагалі просто політичної продукції. Нагадаємо, офіційно виборча кампанія розпочнеться 31 грудня після офіційної реєстрації всіх кандидатів у президенти. Дочасні випадки агітації за представників політичних сил не переслідуються законом. У Миколаєві закінчили реконструкцію сімейної амбулаторії номер 4. Будівельні роботи тривали майже 3 роки. 10 мільйонів 900 тисяч гривень – у таку суму обійшовся відремонтований медичний заклад міському бюджету. Чкалова, 93. Від сьогодні 18 тисяч городян зможуть отримувати тут медичні послуги. Я обслужувалась в 3-й поліклініці. Я обслуговувалась в 3-й поліклініці. Географічно я близько. Якщо раніше я могла подумати, йти не йти, ось, а зараз тут все поруч. Тим паче в нас дуже гарний сімейний лікар. Помимо прийому сімейних лікарів та педіатрів, тут будуть проходити, тут у нас буде працювати кабінет профілактичних щеплень, де будуть отримувати щеплення дитяче та доросле населення згідно календаря щеплень. Тут буде функціонувати кабінет оглядовий кабінет для жіночого населення. Тут буде працювати у нас фізіотерапевтичний кабінет, де будуть призначати сімейні лікарі процедури фізіотерапевтичного профілю і будуть отримувати лікування. Поки заклад ремонтували, пацієнти отримували медичні послуги у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3, який знаходиться на вулиці Шосейній. Тепер сімейні лікарі та інший персонал працюватимуть у відремонтованому приміщенні. Тут існує електронна черга пацієнтів, відпрацьовані весь набір приміщень, який необхідний для надання первинної медико-санітарної допомоги населенню. Обслуговувати ця амбулаторія буде близько 18 тисяч населення мікрорайону, яке проживає поряд. Враховуючи довгостроковість ремонтних робіт, підряднику заплатять майже вдвічі більше від запланованого. Цьогоріч це 2-га відкрита сімейна амбулаторія. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора з Миколаївського аеропорту відправився перший міжнародний чартерний рейс до Шарм-ель-Шейху. Літак Boeing 737, модифікація 800. В літаку 184 крісла. Всі квитки на рейс продано. Квитки усіх туроператорів, які співпрацюють з ЖАНАПом, в Миколаєві, в Києві, в Одесі, в Херсоні. Ну, ви бачите, що питань і проблем з квитками не було. Навіть бажаючих було полетіти на цей сьогоднішній рейс було більше, чим може собі вмістити літак. Жителька Миколаєва Євгенія Жигалкіна за кордон летить вперше. Говорить, тепер подорожувати зручніше. Ну, це дуже зручно, тому що півгодини відомо, я вже тут. Дороги нормальні, пробок не було. 13-річна Вікторія Мілізеян до Шарм-ель-Шейху летить разом з батьками. Я вже представляла собі, як я буду летіти сам в літаку, дивитися на ці краєвиди. Я вже не можу терпіти, як це. Я дивилася багато в інтернеті, як люди подорожують. Я думаю, що це не страшно, це дуже красиво спостерігати за гарними краєвидами. Я дуже хочу побути за кордоном, подивитися на інші країни та відчути нові емоції.
До аеропорту більшість людей їхали власним транспортом, таксі або трансфером, який забезпечує туроператор. Тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора Миколаївського міжнародного аеропорту Федір Барна говорить, що питання регулярних перевезень до аеропорту буде вирішено. 209-й маршрут повинен ходити сюди, прямо під аеропорт. Маршрут повинен ходити сюди, прямо під аеропорт. Він є, цей маршрут. Він буде запущений найближчим часом. Я цим питанням займусь прямо сьогодні, прямо негайно. Я зараз буду дзвонити і вимагати маршрутку прямо зараз поставити. Ні, я займуся цим негайно, не хвилюйтесь. Все буде добре. Всіх інших я беру відповідальність, що будь-який пасажир, який захоче, набере, ми його доставимо сюди. Костянтин Подройкін з Одеси. За кордон летить з дружиною та сином. До аеропорту їхав трансфером, який забезпечив оператор. Говорить, обрав цей аеропорт через зручність переїзду з Одеси до Миколаєва та через нижчі ціни на квитки від туроператора. Я думаю, політ не буде нічим відрізнятися. Я думаю, політ не відрізнятиметься ні від будь-якого іншого. Що стосується самого аеропорту, як бачите, він вже готовий, тобто досить обжитий, він працює. Головне, що рейс вже полетів. Тобто, я думаю, що це буде хорошим знаком для жителів Миколаєва, що прийшов час, вже є можливість літати з власного міста. О 15:00 літак злетів. Адміністратор залу Анна Іванова розповідає, як пройшла реєстрація та посадка. Нормально пройшла реєстрація. Для першого разу все пройшло нормально. Не було ніяких випадків, ніяких нюансів, нічого не було. Все пройшло дуже. Що САП, що границя, що там можна, що служба організації перевозок, все виконалось. Зворотній рейс до Миколаєва 2 січня. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 27 грудня, на проспекті Центральному у Миколаєві автомобіль ВАЗ-21124 збив дівчину, яка перетинала пішохідний перехід. Автомобіль рухався з боку вулиці Пушкінської у напрямку зупинки водопровідної. На розі вулиці Шосейної на перехід вийшла дівчина. Водій не зупинив авто і збив її. Дівчину госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги з попереднім діагнозом струс головного мозку. Як пояснив водій ВАЗу, перед пішохідним переходом справа від нього зупинилася маршрутка. Тож він подумав, що відбувається висадка пасажирів, тому й продовжив рух. У Миколаївській області 3700 платників єдиного соціального внеску, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, заборгували 21 мільйон 700 тисяч гривень. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Державної фіскальної служби України у Миколаївській області. У відомстві нагадали, якщо останній день сплати податкового зобов'язання припадає на вихідний або святковий день, строк сплачування не переноситься. Рекомендують здійснити усі розрахунки до 28 грудня 2018 року. Це були усі новини на сьогодні. Наступний випуск дивіться о 17:10. Побачимось.